Головне, щоб глянь, головне, щоб без нітратів. З віршами, посмішками та квітами лідера радикальної партії Олега Ляшка у Рівненській обласній дитячій лікарні зустрічають радом. Адже, кажуть, цей політик не кидає своїх слів на вітер. Пам'ятаєте нашу минулорічну зустріч минулого року, де ми піднімали ви ці проблеми, які є, і ми пообіцяли, що допоможемо. Ляшко вміє тримати слово. Зокрема, за сприяння лідера радикальної партії Олега Ляшка та народного депутата від радикальної партії Андрія Лозового на ремонт аж 3 корпусів обласної дитячої лікарні було виділено 12 мільйонів гривень з держбюджету. Це утеплення, це заміна вікон, це нові ліфти. Нині ремонтні роботи в лікарні тривають. Зранку до вечора тут трудяться невтомні будівельники. Олег Ляшко поспілкувався із ними. Почути лідера радикальної партії не дуже втішило. Перед тим, як зайти до вас, із молодими хлопцями-будівельниками спілкуємося. Каже один, що у Польщу збирається їхати. Розумієте, йому 20 років з чимось, а він у Польщу збирається їхати. Тому що в нього мала зарплата. Олег Ляшко каже, те, що наша молодь їде за кордон, це вже кричуща проблема України. Щодня сотні молодих та енергійних спеціалістів їдуть шукати щастя за рубежем, оскільки в Україні вони не можуть заробити тих коштів, за які могли б утримати свої сім'ї та мати можливість вчасно лікуватися. Лідери радикальної партії вважають, що український уряд повинен працювати над тим, щоб зарплати в нашій державі зростали, і він знає, як це зробити.